Філармонія отримала ім'я видатного скрипаля, диригента та педагога Давида Ойстраха. Ініціатива пройшла громадські слухання, які тривали 2 місяці, а остаточне рішення депутати прийняли на сесії облради. За словами керівництва філармонії, після відновлення фасаду, реставрація якого почалася на початку місяця, на будівлі з'явиться відповідна табличка. Зазначу, що Давид Ойстрах – видатний український радянський скрипаль, диригент, який працював у симфонічному оркестрі Одеської філармонії у 20-х роках 20-го століття.